дитяти в колаї, йому завжди допомагаю. Посідаю на руки, де й добрі діточки. Лише повірте, що він прийде, якщо бути добрим до людей. Не сяду робити в нього прибагато, де до кожного не ходитися. Засяє чарівник ласкавий, гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу від своїх дітей придумати, які вишивали своїми руками, зробити застя святого Миколая вам також подарунок, щоб ви нас без подарунку не йшли. Дякую вам. Він в мене буде стояти в робочому кабінеті і нагадувати про нас. Завжди нагадувати про вас, а ви приходьте до мене. Якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий, гості завітає, а ясного ранку подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде. Ми з Кіпом Миколай розказував, ми його зустріли і він до тебе прийшов. А що було в листі написано, так? Що мало бути щось, в чому грає музика, що воно все працює, можна було розвиватися і працювати. Повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.